Вітаю вас, шановні друзі! З вами програма «Це вас хвилює» і я Галина Щерба. По середах традиційно ми обговорюємо актуальні юридичні питання. І ось сьогодні з такої нагоди до нас завітав Роман Возняк, начальник головного територіального управління юстиції у Миколаївській області. Вітаю вас, Романе Івановичу. У нашій студії традиційно у нас актуальні юридичні питання. І от з чого хотілося б сьогодні почати. Мін'юсту передали інститут виконання покарань. Які новели у даному напрямку і над чим практично зараз працює Мін'юст? Дякую. Ви знаєте, сьогодні це дійсно новели в роботі Міністерства юстиції, тому що саме наприкінці 2016 року було прийнято рішення і про де-юре, і про де-факто передачі системи виконання покарань Інституту Державної пенітенціарної служби до сфери управління Міністерства юстиції України. І сьогодні, на мій погляд, актуальними практичними завданнями, які займається Міністерство юстиції України, є не тільки Інститут виконання покарань, не тільки Інститут пробації, а ще і новели в діяльності державної реєстрації акту цивільного стану, це і новели в діяльності щодо контролю за захистом прав людини громадянина щодо непорушності права власності, боротьби з так званими антирейдерськими діями. Це і інститут, практичне втілення якого зараз забезпечується появою інституту приватних виконавців, як конкурентно здатного інституту перед державним виконавцем. Це і сьогодні дуже актуальна робота, яка ведеться на рівні міжнародних інституцій. Це захист інтересів нашої країни в міжнародних європейських судах по відстоюванню своєї територіальної цінності, по відстоюванню прав людини і громадянина на території України. Це є актуальними темами, це є практичними, які сьогодні вже мають реальний сенс втілення в життя. І крім того, я хотів би сказати, що найприємніше, що саме ці дії та напрямок роботи відображені в аналізі наших міжнародних партнерів як дуже велике позитивне досягнення. Будемо сподіватися на вдалі реформи, їх з нетерпінням чекає суспільство, на вдалий результат цих реформ. І сьогодні поговоримо, спробуємо обговорити, встигнути обговорити хоча б деякі із цих напрямків, які безумовно важливі для всього суспільства, а не нашого, а не тільки для нашої області. І ось одне з перших питань, з якого я і хотіла почати нашу розмову, це яке стосується застосування пробації до правопорушників. Це слово нове, таке для нашого суспільства, означаємо щось більш гуманне, як таке покарання у моєму розумінні до правопорушників. Що це таке і чи приживеться такий спосіб покарання в нашому суспільстві? Дякую. Ну, проживеться. Ви знаєте, я хотів би все-таки повернутися до першої частини вашого питання стосовно реформ і втілення в життя. Ви знаєте, я хотів би привітати всіх наших співгромадян з тим, що внаслідок того, що реформи діють, є результати, і вони підтверджуються і національними інститутами, і міжнародними інституціями, що є результати. Саме внаслідок дієвого життя реформ в дію було прийнято рішення нашим європейським співтовариством про задоволення прохання України про надання безвізового статусу. І я вітаю нас всіх цим. Це є дійсно такий лакмусовий папірець, який говорить про те, що якщо б ми не виконували реформи, якщо б ми не виконували наші зобов'язання, які ми взяли перед громадянами України і перед загальносвітовим співтовариством, то рішення такого не було. А якщо воно є, це є позитив, я з цим всіх вітаю. Будемо мати надію, що Рада ЄС прийме вже далі технічні рішення, і ми в найближчим часом зможемо скористатися вільним пересуванням межами Європейського Союзу. Тут можна довго обговорювати це питання, у нас сьогодні так, трошки інші теми. Щодо пробації. Так, для нас доволі новенький інститут, але інститут застарілий, йому вже більше 200 років, він з'явився передусім в англосаксонській системі права і перекладається як пробація, як умовне ув'язнення, звільнення від ув'язнення, віддати під нагляд, інші переклади. Наскільки для нашого суспільства є така форма покарання актуальною і важливою? Саме інститут виконання покарань, він передбачає дві мети. Перша мета – це покарання, і друга мета – це перевиховання. Але закриваючи людину, яка скоїла ненавмисний, нетяжкий злочин в стіни пенітенціарної системи, в колонії,
Мати надію, що людина там перевихилиться, вийде з добрими думками і не буде обізнана на всіх і вся, дуже маленька. А якщо людині замінити цей спосіб покарання, дати можливість дійсно переоцінити свої дії, принести користь і собі, і суспільству, і бути повноцінним членом даного суспільства, то це є краще. Тим паче, ви знаєте, даний світ пробації, він застосовується сьогодні взагалі у всіх країнах. У нас він з'явився в 2015 році, коли Верховна Рада прийняла закон про пробацію. Через півроку після прийняття даного закону 5 лютого 2015 року було прийнято, він вступив в дію. І зараз лише практично цей інститут починає працювати саме тоді, коли передали цю функцію в Мін'юст. Ну вже що... є випадки ось застосування такого У нас на сьогодні, ще не хочу сказати, в Миколаївській області ліквідована державна писарна служба. У нас створене міжрегіональне управління в Одесі, але на базі ліквідованої ПЦАНСУБи в Миколаївській області створена відділ пробації. Сьогодні вони формують свій кадровий склад. Це будуть люди, які будуть займатися саме даним інституцією. Якщо раніше у нас також були інститути умовного покарання, але контроль за виконанням цього покарання здійснювали правоохоронці, то на сьогоднішній день це будуть здійснювати цивільні люди, працівники інституту пробації, які передусім будуть контролювати стан виконання тих зобов'язань, які особа несе внаслідок певного кримінального покарання в процедурі пробації, і будуть намагатися соціалізувати дану особу до життя суспільства. І крім того, тут є ще дуже велика економічна складова. Справа в тому, що в інституті пробації особа, яка несе покарання, на неї держава витрачає в 10 разів менше коштів, ніж перебування особи в стінах закритих закладах. А в чому Вибачте, людина створила злочин. Людина несе покарання, а суспільство його ще й годує. А суспільство його ще повинно годувати. І так, нехай людина буде на волі, якщо це не тяжкий злочин, якщо це не умисний злочин. Межувані свою працю ще принесе користь суспільству і сам переоцінює свої дії і свої вчинки, і буде далі жити чесним загальносуспільним життям. А в чому буде полягати ось таке покарання? Наприклад, це може бути та ж сама процедура умовного засудження, так? Да? Але інститут пробації буде дивитися, чи дійсно людина виконує свій розпорядок дня, чи там не вчиняє він інші правопорушення, чи використовує він можливість навчатися, можливість отримати професію іншу, чи вживає він заходи для того, щоб, наприклад, ліквідувати збитки, які були нанесені його протиправною дією, да? Працює, сплачує там якісь штрафи або сплачує якусь шкоду і так далі, тому подібне. Для того, щоб людина розуміла, що вона несе відповідальність. Але при цьому цей інститут пробації буде здійснювати нагляд. Якщо зобов'язання особи не виконує, то інститут пробації виходить з клопотанням щодо заміни міри покарання на інший спосіб. Зрозуміло. А чи, я вже вас питала, але ви мені не сказали, чи є вже випадки ось такого втілення в життя цього конкретні? Ну, ви, мабуть, чули, що у нас є люди, яким за вироком суду передбачено умовне покарання. Так. Так? Оце ж покарання, яке не пов'язане з позбавленням волі. Да? Але я говорю, що у нас сьогодні створено інститут реалізації. Тобто вже інститут цей діє? Так, є. Зрозуміло. І будемо сподіватися, що люди, які пройшли через цей інститут, десь помилилися в житті, будуть мати шанс виправитися і жити щасливим загальнолюдським життям. Зрозуміло. Інше питання, не менш важливе, не менш гостре, яке дуже часто випадки рейдерства не сходять зі шпальт різноманітних ЗМІ, але ЗМІ, коли вони вже попадають туди, то це вже факт рейдерства відбувся. І от переоцінити складно його, правда? І ту шкоду, і в суспільстві, і на міжнародному рівні вони не додають нашому суспільству, нашій країні позитиву. Що можна сказати про кроки боротьби із цим явищем, таким як рейдерство? Знаєте, дійсно, рейдерство – це жахливе явище суспільне сьогодні, яке існує. Ми бачимо це засобами масової інформації, час від часу
показують інформацію про деякі чи заходи зрадницького захоплення, чи щось інше. Але саме страшніше, що такі дії, вони передусім порушують право, яке закріплене в Конституції, на власність. Це дії, пов'язані з порушенням права власності, що апріорі не може бути в правовій державі. І держава сьогодні звернула увагу на дану проблематику. Верховна Рада України підтримує в 16-му році пакет так званих антирейдерських законів, яким і поставлені дуже великі перешкоди для таких неправомірних діячів. І дуже піднято планку відповідальності посадових осіб, які приймають участь у рейдерських оборудках і рейдерських захопленнях. Це і збільшення до майже 10 років строків позбавлення волі, і збільшення вартості штрафів, але і законодавство передбачило певні заходи, яким людина все не може скористатися, для того, щоб, якщо не унеможливити, то мінімізувати шанси, за якими його право власності може бути неправомірним. Бути порушена. Як приклад, як раніше, які схеми використовували рейдери? Вони використовували або підроблені пакети документів, або підроблені рішення суду, або без відомо особи включали фізичної особи, включали її житло, наприклад, до статутного капіталу підприємства, а потім без його відома підприємство брало кредити під заставу, і людина фактично втрачала житло. Або підкуповували державного реєстратора або нотаря, і таке було, да? Або викрадали спеціальний ключ доступу до державного реєстру, за яким можна було зайти і за місце посадової особи вчинити які дії. Сьогодні пакет законодавства передбачає: а. Судове рішення, проблема знята. Державний реєстратор повинен через реєстр судових рішень пересвідчитися, що те ж рішення, яке йому надали, воно є дійсним і не є підробленим. Якщо це пакети документів, ми перейшли на процедуру модельного статуту, яка передбачає можливість посвідчення нотаріально всіх підписів у статуті і в установчих документах, для того, щоб, якщо подаються інші, тільки через нотаріальний підпис особи, яка є засновником або керівником підприємства. Якщо це ми говоримо про підкуп посадових осіб, то ми вже зазначили, що значно збільшена роль кримінальної відповідальності відносно даних нерадивих посадовців. Якщо ми говоримо, що раніше використовували таке поняття, як викрадення ключа, то сьогодні вже запроваджено інститут, з 1 квітня він почав діяти більш захищених ключів і паролів доступу. Достатньо важкий алгоритм доступу до реєстру, використовуючи цей електронний ключ. Тому, в принципі, держава сьогодні створила, і найголовніше, яке мені дуже подобається, це так звана інститут СМС-маячка, коли людина, знаючи номер свого майна в ЄДР, в державному реєстрі, ставить галочку, що воно ставиться на контроль через певну процедуру, і в разі, що якщо щось відбувається з його майном, йому приходить смс-сповіщення, яким інформується, що відбувається. Людина а. має час для того, щоб терміново звернутися або до правоохоронних органів, або безпосередньо до цього державного реєстратора, який щось діє, але вчасно підготувати документи щодо захисту своїх прав завдяки дії інституту адміністративного оскарження рішень при Міністерстві юстиції або в судовому порядку відповідно до 55 статті Конституції. Ось такі заходи є, але ми про це треба говорити кожного дня, щоб люди знали, яким чином вони можуть захистити свої права. Ці законодавчі норми прийняті не так давно, правда? Так, да, це було осінь 16-го року, антирейдерський пакет законів, але сьогодні ми повинні говорити про те, що люди повинні ще не тільки мати, да, закон, люди повинні знати, як їм скористатися. Звичайно, тому що можна написати чудовий закон, але як він буде втілений в життя? Чи вже відстежуються випадки, кроки якісь? Я вам хочу сказати, якісь... що вже є. Ви, мабуть, бачили за, на національних каналах, що 52, якщо не помиляюсь, особи втратили право на житло в місті Києві. І саме була перевірка Мін'юсту щодо дії нотаріуса. Матеріали людям було повернуто їхні права, матеріали передані до правоохоронних органів, а нотаріус позбавлено свідоцтва права зняття нотаріальної діяльності. Ось от факт, який було висвітлено через засоби масової інформації, і відразу ж саме головне, що людям повернули їх право. От людина
вийшла з захищеними правами від тої процедури. А ця процедура була передбачена саме законодавством трибутським пакетом. Що завдяки терміновій, швидкій опрацюваним комісії з огляду адміністративних скарг на дії державних реєстраторів, буквально там за декілька днів було прийнято відповідне рішення, і люди, не чекаючи і не гаючи часом, витрачаючи кошти, захистили свої права, і це супер. Що ось із цих, із пакету цього законодавчого було б корисно широкому загалу наших глядачів? Широкому загалу наших глядачів було б корисно те, що у нас сьогодні актуальне питання появи інституту приватних виконавців. Дуже велика кількість скептиків говорить про те, що, шановні, завтра появляться якісь рейдери, що будуть це забирати. Я хочу всіх заспокоїти, сказати, ні. З'являється інститут приватного виконавця. Сьогодні люди вже проходять навчання, йде процедура отримання відповідних документів, що дають право займатися діяльністю. Інститут приватного виконавця, він діє на тому самому законодавчому просторі, як і діє державна виконавча служба. Там є певні гарантії контролю, певні гарантії виконання рішень судів. Найголовніше, що отримує людина, це конкурентне середовище в сфері виконання рішень судів. Буде демонополізовано функцію держави в цьому напрямку. І ми будемо в результаті, я маю надію, мати значно збільшений відсоток реального виконання рішення судів, тому що будь-яке рішення суду воно повинно бути виконане, да, якщо суд його постановив. Б. Зменшить рівень корупції і збільшить рівень комфорту людини, коли вона звертається до того чи іншого суду. А саме головне, людина буде мати право вибору, куди звернутися, чи до державного, чи до приватного. Адже так. Добре. Час летить нашої програми, а у нас ще багато невисвітлених питань і щодо комфорту. Так ви сказали це слово, і я пригадала такий сервіс, як «Шлюб за добу». Він вже зарекомендував себе і в Миколаєві. Але все ж таки давайте ще раз розкажемо про те, що це за послуга і як вона введена в дію. Значить, «Шлюб за добу» – це пілотний проект, який діє сьогодні в місті Миколаєві, коли будь-яка особа має право саме особисто визначити дату реєстрації свого весілля, шлюбу. Раніше держава встановлювала 30-денний термін з дати подачі заяви. Сьогодні пілотний проект називається «Шлюб за добу». Фактично за добу може зареєструвати свій шлюб, але найголовніше, що людині дається право обрати той день, коли вона бажає, коли вона хоче, коли їй приємно, коли їй зручно. У нас сьогодні на теренах Миколаєва діє два розпорядника весілля. Це система музею Старофлотської казарми, комплекс музейний, і палац урочистих подій Миколаївської міської ради на вулиці Спаски. І тут діє, користуються люди. І ви знаєте, це в рамках пілотного проєкту, вже сьогодні у всіх обласних центрах є даний пілотний проєкт. Ми були фактично в другій лінії, одні з перших, де прийняли до цього проєкту. Аналіз показав, що це користується попитом, що це дійсно повинно бути. І на сьогоднішній день вже є законопроект в парламенті, який вносить зміни до Сімейного кодексу і взагалі скасовує оцю вимогу 30-денного терміну. Це буде вже не пілот, це буде правило, яким ми будемо користуватися не тільки в містах, де це визначено розпорядженням Кабінету міністрів України, а й в будь-якому населеному пункті України. Чим я вас також вітаю. Дякую, я вже одружена. Колись вже розписатися за 3 дні мали право тільки військові. Зараз хто може скористатися на таким сьогоднішній правом? День такого не було, що тільки військові. Ну, там деякі громадяни. Сьогодні сімейний кодекс говорить 30 днів здати подачі, але термін може бути зменшений, внаслідок наявності сумісних дітей, внаслідок вагітності одного з членів подружжя, внаслідок важкої хвороби. Тобто, або інші законні випадки. Оце або інші законні випадки, оце, там, це вже корупційна складова, да, коли посадовець сам приймає рішення, чи цей випадок, чи не цей випадок. Або дівчина починає шукати лікаря, який скаже, що вона вже півгодинки вагітна. Да? Це корупційна складова. На що людину кидати до корупції, якщо можна піти? Людина каже, я хочу завтра. Будь ласка, зареєструйте мій шлюб завтра. На сьогоднішній день будь-яка особа, яка прийшла до розпорядника весілля, уклала угоду, визначила дату своєї весілля, їй залишається тільки в цю дату прийти з приємним настроєм і мати надію і реально щасливе життя. Зрозуміло, я думаю. І ви сказали, що вже одружуються ось так люди.
Є У нас статистика? 13 січня 2017 року був перший шлюб, який був зареєстрований саме в рамках пілотного проєкту по місту Миколаєву. І я хочу сказати, що на сьогоднішній день вже статистика говорила, що більше 75 пар побралися саме в рамках даного пілотного проєкту «Шлюб за добу». Користуються цим, користуються. Ну, будь ласка. Ну, звичайно, людина вільніше себе почуває, коли знає, що вона сама може обрати ту Ну, є дату. ж там така наука, нумерологія. Хтось вірив в цифри, да? Хтось вірив в якусь долю. І він хоче, щоб саме в цей день, що там саме, наприклад, там 3.03.2003, І, ну, да? це окремі випадки, але все Ну, одно людина а хтось може розпоряджається своєю виїжджає, долею. комусь може на навчання треба, на лікування, там хтось може путівку придбав для шлюбної подорожі, да? І ми кажуть, а ви не можете, тому що у вас Так, ви тільки звичайно, це сьогодні якесь заяву принизливе подали. було обмеження, яке тепер знято. І це дуже приємно. І ще одне важливе питання, я хочу його хоча б торкнутися сьогодні, хоча всього 5 хвилин залишилося до завершення нашого ефіру. Яким чином наразі здійснюється захист прав людини і, зокрема, і загалом інтересів України у зв'язку із агресією Російської Федерації? Да, дійсно, і Ви цікаве, про і це болюче сказали на початку питання. Міністерство розмови, я не можу його юстиції не представляє торкнутися. інтереси держави України в міжнародних правових інституціях і в міжнародних судових інституціях, і в загальноєвропейському суді з прав людини, і в інститутах ООН. На сьогоднішній І день вже Україна як держава загалом, і чим велика кількість громадян постраждали внаслідок цієї агресії, так. втратили і майно, і здоров'я, і На багато людей сьогоднішній втратили життя. день подано ряд пакетів документів, відповідно в яких ставляться вимоги в судових інституціях до держави Російської Федерації. І сьогодні вже Україна проти Російської Федерації, Україна проти Російської Федерації 2 і Україна проти Російської Федерації 5, це пакети документів прийняті до розгляду судом, Європейським судом. Сьогодні досліджуються справи, хоча Російська Федерація говорить про те, що вона є непричетною до і окупації Криму, і окупації ряду областей нашої країни і підтримки терористичних рухів. Але Міністерство юстиції збирається поки документи, збираються свідчення людей, які мешкали, мешкають на тимчасово окупованих територіях, подаються ці документи до Європейського суду. Європейська судді процедура тривала, там дуже довго розглядаються ці справи. Але я хочу сказати, що Мін'юст робить все для того, щоб дійсно і пропрацювати питання захисту наших громадян, які сьогодні мешкають на тимчасовій території, окупованій території, і доведення провини країни-агресора стосовно неправомірних дій по відношенню до нашої держави. Мабуть, цьому питанню треба присвятити цілу Окрему окрему передачу, так, передачу, да. і в якій торкнутися і схем подачі документів, і хто може їх подавати, і яким чином відбувається розгляд цих головних питань. Чи є можливість у громадян відстояти свої права і у держави України відстояти свої права? Ви знаєте, є. Якщо ми Є говоримо такі просто, юристи, які готові коли стають на громадяни, захист. ну, сьогодні вже в Миколаєві немає проблеми, да? У нас є і Центр безоплатної правової допомоги, у нас є вже інститут приватного юридичного консультування, які мають досвід роботи з Європейським судом. Крім того, хочу сказати, що на теренах Миколаївщини вже є мешкають ряд мешканців, які отримали позитивне рішення Європейського суду щодо захисту їх прав. Крім того, в Європейському суді дуже велика кількість документів, які подані саме громадянами України. У Є зв'язку з агресією не тільки з різних взагалі по питань, з різних захисту питань. прав, да? І в агресії є там люди, інші права захищають свої. Вони розглядаються, але ми повинні розуміти, що це найавторитетніша міжнародна судова установа, де відповідно до міжнародних домовленостей ставиться остання крапка в прийнятті рішення. Тобто це основний інститут, загальносвітовий інститут. І я впевнений, що ми маємо
і можливості, і практичну реалізацію на позитивне рішення, тому що за нами правда, значить, з нами Бог. Я думаю, що ось це, ці слова повинні отримати ще підкріплення. Добре, і ми присвятимо цій темі окремі передачі. Ну, а зараз час нашого ефіру вже добіг до кінця. Ми прощаємося з вами до наступних зустрічей в ефірі. Дякуємо за увагу, на все добре. Дякую.